Отже, новорічні свята – це час мрій, надій, сподівань і, звичайно, приємних очікувань. Погодьтеся, кожен з нас хоча б раз у житті хотів би зазирнути у власне майбутнє. Що буде завтра? Які події, гарні чи не дуже? Що відбудеться, приміром, через місяць або ж рік? Спробуємо і ми провідчинити завісу майбуття разом з нашим гостем – екстрасенсом Дмитром Дульським. Вітаємо вас, пане Дмитре. Вітаємо вас. Пане Дмитре, одразу перше запитання. Скажіть, будь ласка, от знати більше, ніж інші люди, передбачати. Як цього досягнути? Чи можна цьому навчитися? Естественно, даже таким вещам, как гадание, можно научиться. Вообще талант в любой сфере – это 90% трудолюбия. Если человек будет регулярно гадать, все равно на чем, можно использовать там карты, да хоть на кофейной гуще, то за пару-тройку лет он не то что этим овладеет, у него и так интуиция станет более... лучше інтуїтивної способності. Тобто кожен способи. Може це зробити? Я думала завжди, що це має народитися людина з таким певним даром, який передається, можливо, з покоління в покоління. А зараз ви розвінчуєте міф і говорите, що можна навчитися цьому? Я діло в тому, що почав свої перші гадання где-то, мабуть, лет в 12, от іменно на картах. Починав з гральних карт, і мене це затягнуло. Где-то уже лет 16-17 у меня все мои знакомые обращались ко мне уже ежедневно, чтобы я там им погадал, там, рассмотрел ту или иную тематику. Причем я уже к 16, наверное, переключился на более сложные карты, карты Таро. Ну, ми окремо ще про карти Таро поспілкуємося, тому що вони мають і свою специфіку, і свою історію. Давайте все-таки розпочнемо з того, що наші глядачі зараз можуть побачити на столі. Ну, з огляду на те, що ми застосовували вже наші святкові мандаринки, тут пояснювати не потрібно, ми дещо пізніше вам пояснимо, що ви принесли з собою. Я так розумію, що кожна річ має своє значення. Отже, що це? Я с собой принес в первую очередь, так как тема у нас все-таки новогодняя, в первую очередь свечи, потому что Новый год у нас ассоциируется у всех со свечами. Это не просто так, потому что свечи – это своего рода стихия огня. Под свечами мы, как правило, загадываем желания. И вот такой небольшой кувшинчик для воды, потому что я бы рекомендовал еще нашим зрителям на стол поставить воду. Ну, я думаю, все и так на Новый год поставят минеральную воду. Я думаю, это будет нормально. Потому что вода, опять же, когда мы загадываем желания, это стихия воды. Есть еще стихия земли и стихия воздуха. Ну, для этого достаточно приоткрыть окно. И я думаю, что у многих из нас есть растения в доме, ну, живые растения. Это не мешало бы тоже в комнату, где мы отмечаем, поставить какой-нибудь цветок. Ялинка. Что? Ялинка подходит? Опять же, я не буду рекламировать обычные елки, так рубить деревья. Если она в горшке, то это, конечно, идеально. Если мы еще ее потом высадим. Ну, как правило, вот у многих моих знакомых стоят искусственные елки. Это очень удобно ежегодно. Просто там достал откуда-то с гаража, там поставил. Вот же вода, вогонь и стишина. Земля и воздух. Тобто всі стихії мають бути присутні? Всі стихії, звісно, це желательно. Якщо ми хочемо, щоб наступний рік у нас був максимально активний по всім позиціям, будь-то лічні відносини, будь-то фінанси, желательно задобрити всі стихії. Тим більше, тут же річ йде про наступний рік. Он у нас, если мы встретим Новый год абсолютно правильно, он у нас у всех будет дико позитивный. Смена работы, свой бизнес – это же год тигра, это год новых возможностей. Якщо ми говоримо про ось ці атрибути, так, ми побачили тут у нас студії. Ще є карти Таро, до них ми обов'язково повернемося. Але хотілося б теж розібратися у формулюваннях. Погодьтеся, люди
багато людей, ну, м'яко кажучи, так дистанційно від таких понять, як екстрасенси, хтось не довіряє, хтось сумнівається, хтось вірить. Але якщо ми візьмемо цей синонімічний ряд і чи він є доречним? Мольфари, екстрасенси, провидці, віщуни, і можна продовжувати далі. Це все, ну, даруйте за таке формулювання, як то кажуть, одного поля ягоди, чи це все абсолютно різні напрямки? Дело в том, что направления могут быть абсолютно разные. Кто-то там работает с травами, кто-то там еще чем-то работает. Но принцип, в общем-то, один и тот же. Это люди, которые владеют определенными способностями, такими, ну, которые чем-то отличаются от обычных людей. Ну, до речі, ось позаду вас і символ Нового року, але вже втік. Він гармонійно в нашій студії. А я, до речі, хочу долучитися до твого запитання. Якщо існує так багато різновидів екстрасенсорики цієї сфери діяльності, якась конкуренція існує між вами? Ну, тому що, дивіться, навіть є білі, чорні маги, однозначно вона є. Якими методами ви цю конкуренцію підтримуєте або ні? І чи можливо у вас є якісь спілки? Діло в тому, що екстрасенс, парапсихолог или маг это, я завжди говорю, що це путь одиночки. Це чоловік, який должен не смотреть на других і розвиватися в тому или іному направлении самостоятельно. Тобто про спілки немає такої, да? Экстрасенс. Она может где-то и есть. В какой-то момент я общаюсь со своими коллегами. Мне были интересны там всевозможные мессы, всевозможные такие групповые обряды. На какой-то момент мне было интересно какие-то их практики, ну, чем они занимаются. Mm-hmm. Потом на какой-то момент ты уходишь глубоко в себя. И тебе, наверное, в этом состоянии даже более комфортно. Ну вот на данный момент, последние лет 5, я развиваюсь строго сам в каких-то своих практиках, в своих идеях. И даже не заглядываю в соцсети, чем занимаются мои там коллеги. Хотя многих из них я знаю, с ними общаюсь, но мне просто это неинтересно. Жорсткой конкуренции немає. Абсолютно никакой нет конкуренции, но это даже, наверное, смешно. Зачем, ну, в чем тут конкурировать? Ну, як, навіщо? Мабуть, один екстрасенс говорить більш правдивішу інформацію. Взагалі, чи варто довіряти інформації екстрасенсів? Вона гарантує якісь достовірні результати? Я би, наверное, прислушался к тому, что говорит экстрасенс. И есть такое понятие, как профилактика. Вот если предсказывают, пусть даже, может быть, не самые обнадеживающие вещи, но стоит, если говорят, стоит обратить внимание на здоровье, на какую-то финансовую сферу. Может быть, стоит на работе быть сдержанным, не идти на конфликты. Ничего страшного, если прислушаться к тому, что говорит человек, и если это действительно, надо убедиться, что это нормальный человек, потому что в этой сфере много разных людей. То есть, если это действительно адекватный экстрасенс, если он тебе что-то говорит, стоит прислушаться. Дело в том, что... Как можно дізнатися, чи нормальный, чи адекватный экстрасенс? Честно, если вы пришли к человеку, к экстрасенсу, и вас что-то смущает, он говорит вообще какие-то кошмарные, страшные вещи, зловещие, то не лишним будет пойти к кому-то другому еще проконсультироваться и, в принципе, подобрать для себя, это как с психологом, для себя человека, с которым тебе спокойно, легко, свободно общаться, причем общаться на любые тематики, потому что экстрасенс, он затрагивает и глубоко личные темы. То есть консультации бывают разные, абсолютно на разные темы. Это вот чем-то напоминает, наверное, поход к семейному врачу. Але що стосується ось, наприклад, таких глобальних моментів. Ну, досить часто, коли
ми входимо в новий рік, постає питання, наприклад, про майбутнє нашої країни. Всі ми живемо в одній державі. Всі питання і виклики цікавлять безпосередньо кожного з нас. Ось чи можна, ви сказали за ім'я, так? Ось про Україну. Що можна говорити? І, ну, чи доречно говорити загалом, чи давайте, можливо, по якихось сегментам. Який рік буде для нашої країни? Вот это, кстати, очень хороший вопрос. И правильно сформулировано. И ім'я країни, Україна. Да. Давайте что вже ждет будемо Украину дізнаватися в следующем году? Так, і ось допоки, я так розумію, карти потрібно змішати, ось трішки про самі карти. Якщо я не помиляюся, то їхня історія за різними джерелами інколи сягає або стародавнього Єгипту, де свого часу були 22 кімнати, а потім я ось мені довелося читати, що одні з таких більш-менш достовірних згадок датуються десь століттям 15-тим, і це більше Італія, навіть карти деякі знайшли. Тобто, чи доречно зараз говорити, що карти Таро мали свою таку певну еволюцію? І якими вони дійшли до наших днів? Ось та колода, яка зараз безпосередньо в ваших руках. До наших руках, до наших днів, а іменно до нашої студії, вона прийшла взагалі українською. Тобто це автентичні якісь українські карти? Это українські, це лично я робив. Мене завжди мучив питання, чому нету именно украинских карт. Они какие-то, какие угодно. И французские, и итальянские. Так. Варіації очень много. Отже, символізму зараз у нас тут досить багато. Можливо, можна ви покажете там орнамент, він щось означає? Естественно. За яким принципом ви їх робили? І техніка нарисована, називається український примітивізм. А можна нам їх показати на камеру, будь ласка? Да, звісно. Тут ми бачимо і козаків. Трошки розверніть, ага. Вони тут просто перевернуті. Тут і наша символіка, і козаки, і всевозможні писанки зроблені. От ми бачимо гетьмана. А правда, що карти мають тільки тримати господар? Якщо хтось інший тримає, то вони втрачають свою енергетичну якусь властивість. Чи це радше зі сфери зору? Це більше, наверное, тарологи говорять своїм клієнтам, щоб вони не відвлекались і не лезли. Так, куди не потрібно, хай займається цим людина, яка вмір. Давайте тоді вже, якщо можна, вже будемо до розкладу переходити. Перейдемо непосредственно, що чекає Україну в следующем году. И первая карта, что у нас выпадает, это у нас восьмерка булав или восемь жезлов. Карта, которая непосредственно отвечает за рабочую сферу. Можно... А что это означает? Это говорит, что начало года после праздников будет для всех нас стабильным. И, может быть, даже наши верхи будут стараться принимать какие-то позитивные для всех нас решения. Это говорит о том, что люди займутся работой. Следующая карта середина года – пан Келыхев или король кубков. Карта, которая отвечает за отношения, какую-то прибыль. Возможно, Украине какие-то инвесторы дадут деньги на какие-то новые для нас проекты. Карта, опять же, будет отвечает за переговоры. Это очень благоприятный период, наверное, для переговоров, связанных с военными действиями. Возможно, мы услышим даже какие-то изменения или какие-то ответы на интересующие для всех нас вопросы, что когда наконец-то будет начало каких-то мирных переговоров или чего-то такого, уже какая-то ясность в этом. А кількість карт, які ми дістаємо, має значення? Ось це, я так розумію, останнє чи ні? И да, это последняя карта, это такой небольшой расклад карт Таро, что ждет Украину. Конец года, четверка шабелей или четверка мечей говорит о какой-то стабильности. Стабильности как в отношениях с другими странами,
Если середина года мы видим активность на многих и активные переговоры, и, возможно, даже какие-то транжи, возможно, какие-то вливания денег в Украину, то конец года он будет такой более стабильный, ничего происходить не будет. Легкий застой. Споглядаючи на ваш розклад, то є надія, що рік, початок року буде позитивним. Отже, початок року, це теж ви сказали, що стабільність, але це більше йшлося так про робочі моменти. Більш такий робочий якийсь. На особистості. Ви сказали, що треба називати ім'я, але якщо ми говоримо про Україну, то давайте, яке ж майбутнє очікує на президента України у 2022 році? Давайте непосредственно посмотрим, що ждет Володимира Зеленського. Володимира Зеленського. Следующий до речі, а до вас часто звертаються політики? Ну, я знаю, що ваші колеги, навіть до яких звертаються, не особливо це афішують, але ось публічні люди, політикум, артисти часто хочуть знати, а що їх чекає в майбутньому. Так, чи багато таємниць ви знаєте? Якщо політики, то тільки перед виборами. И если судьи, то только перед какой-то аттестацией очередной. Конечно, обращаются, но у нас всегда обращаются перед тем, как что-то должно случиться. До речі, хотіла запитати про коронавірус. Ви знали, що він буде? Або якісь віщуни? Передбачали це? И непосредственно не коронавірус, а определенные негативные изменения предсказывали. Но конкретно назвать, что это будет вирус, я, по крайней мере, не помню, чтоб кто-то из моих коллег предсказал. Тобто інколи в передбаченнях буває і чіткість, і просто натяк, так, який потрібно правильно розтлумачити, розшифрувати. И дело в том, что вирус сам по себе – это такое специфическое направление, что на картах, наверное, его сложно просмотреть. То есть кризис финансовый, кризис рабочий, там, экономичный, он по картам, его многие мои коллеги предсказали. А то, что вызвало это все, вызвано было вирусом, скажем так, ну що ж, повернемося до президента. Так. Да, що чекає Володимира Зеленського в следующем году? Начало года. Так. Начало года, вот эта карта кубки или келихи, связанная с отношениями. Общение, дискуссия, отношения как со своими однопартийцами, так и, наверное, какие-то международные отношения. Встречи. В принципе, начало достаточно неплохое. У него, я бы сказал, очень активное. Середина года. Ця карта у нас, до речі, вже була. Да, тільки була, що стосувалося України. Это касаемо непосредственно работы. Он сутками будет, скорее всего, проводить на работе. Мы же говорим о конкретном человеке. Даже может быть определенная усталость какая-то внутренняя. Ну, робота президента, вона відповідальна, тому тут робота має бути. Так, нет, і що ж, остання, третя тоді? Конец года. Це... Так. Схоже на храм. Вежа. Вежа. Вот конец года, ему надо быть крайне осторожным. Эта карта говорит за то, что какие-то его проекты могут быть разрушены. Ему, по большому счету, я бы присмотрелся к ближайшему окружению. Еще карта может символировать какое-то предательство. Мы рассматриваем его как рабочую деятельность. Вот конец года, ему надо быть крайне аккуратным. Зрозуміло. Ну, споглядаючи на зараз на інформаційний простір, що відбувається, наші глядачі, мабуть, навіть здогадалися, про кого йде мова. Ми не будемо говорити голос. Володимир Зеленський, якщо він нас дивиться зараз, він зрозумів, про кого йде мова. К сожалению, это так. Причому, вот даже заметьте, хотів би показати вот эту карту, що випала. Художник, я с ним очень долго спорил.
стоит ли изображать на картах Софию Киевскую. Да, до речи, это ж... Тут мы видим молнию, которая попала в Софию, а по нашей легенде неприятности Украину ждут, когда что-то случается непосредственно с Софией Киевской. Это легенды Украины, легенды Киева. Ну, будемо надіятися. Ми будемо сподіватися. Все ж таки, ви говорили, що початок буде позитивним, тому ми будемо сподіватися на це. Дивіться, у нас немає карт Таро, але у нас є мандарини. І ми можемо також вам трошки погадати. Свій розклад у нас є. Ви можете зробити запит і дістати мандаринку. Ми пропонуємо зробити це всім нашим гостям і прочитати передбачення від нас для вас. О, з більшим удовольствием. Так, давайте, прошу. Це авторська методика, до речі. Подобная методика, она очень действенная. У меня в офисе, кроме обычных предсказаний, у меня, правда, не мандарины, у меня в офисе конфеты. И к ним тоже привязано, вы просто... Это такий собі швидкий метод передбачення. Да. Дуже цікаво. Я ж надіюсь, всім разом? Абсолютно. Звичайно. Ми навіть не знаємо. Ми не знаємо, що у вас там написано. А скажіть, будь ласка, отакі маленькі передбачення, які з'являються на цукерках або в супермаркетах, ми можемо бачити їх, вони мають якусь властивість корисну для людей? Тут, напевно, кожен трактує для так, себе, для себе наскільки сподобалося так. Це передбачення. Я думаю, в тебе, Аня, теж неодноразово траплялося. Коли хороше передбачення, ти кажеш, так, вірю. Так, слушайте, мені мішок денег. Читайте, це непогано. Що у вас там написано? Хоті ви почитайте, що я русскоязичний. Давайте. Геть на чисто українським, геть усе можливо, тож тебе вже зовсім скоро перестріне диво. Перестрінеш ті удачі і знайдеш мішок грошей. Ти на це все заслужив, бо ти у нас хороший. Ось так. Ось така рима у нас цікава. Тигра. Я убежден, что это исполнится, потому что считается, что если активно этот год начать, то это год вообще новых проектов и новых возможностей. А мешок денег, я думаю, это самое оно и 100% верное пожелание. Супер. Мешки грошей. Успіхів і, звичайно, завзяття і багатства, а головне здоров'я, зичимо ми нашим глядачам, вам, пане Дмитре, теж дякуємо, що до нас доєдналися. Я хочу нагадати, що, власне, побажання разом з нашим гостем, вони не завершуватимуться. І хочу нагадати нашим глядачам, щоб вони гайнули у 2022-й і разом з нашими колегами, я нагадаю, що вже незабаром на Геть чисто українському зустрічайте Ксенію Смірнову і Володимира Курінного. І ще у них теж, звичайно, буде цікавий гість, тож не перемикайте.